ті зобов'язання, які взяли у 2015 році, ми їх виконували, наскільки ми могли, наскільки нам дозволяли ресурси. Ми основали як консультативно-дорадчий орган, ми так вписані в розпорядження. Консультативно-дорадчий орган. Але що таке консультативно-дорадчий орган? Це можеш радити, тебе слухають, можеш радити, не слухають. А можеш взяти цю людину, яка потребує допомоги, посадити свою машину, зв'язати з Міністерством охорони здоров'я, з Кабінетом міністрів, вийти на людей знайомих, їхати в Києві і вирішувати практично цю роботу. Коли створювався цей центр, а він створювався на згідно указу президента, був один указ, але на рівні України не було юридичної реєстрації таких закладів в Україні взагалі. Тобто указ і все. А юридичної такої особи не існує. І в кожній області вирішували ці питання на свій розсуд. Де було створено комунальне підприємство в Дніпрі, там управління у справах ветеранів. У нас була надія на Міністерство у справах ветеранів. Я думав, що центри логічно перейдуть у міністерство. Але на сьогоднішній, на жаль, міністерство